Ну, а зараз повертаємося до теми антиросійських санкцій. Про їх ефективність та спротив до їх запровадження деякими країнами ми поговоримо із Олексієм Соболєвим, заступником міністра економіки України. Пане Олексію, добрий вечір. Доброго вечора. Для початку хотів би спитати у вас про щодо останніх новин. Сьогодні от в Грузії, в Туреччині заявили, що вони проти запровадження санкцій проти Росії. Як би ви оцінили такі заяви про незапровадження санкцій щодо Росії? Ну, насправді є ціла стратегія, да, у нас України, і є міжнародна група Єрмака-Макфола, яка працює над санкціями, і окремо там досліджується питання вторинних санкцій. Да. І ми знаємо, чому країни так хочуть і так кажуть, тому що ну вони іноді можуть на цьому заробляти. Позиція світу і України чітка, що не вдасться, і є цілий план того, як цьому запобігти. Так що, ну, хочуть, не хочуть, а Росія буде ізольована, це точно. Ну, зараз ще в світі багато списів ламається навколо теми санкцій проти Росатому, через який в Кремлі намагаються обходити інші санкції, і проти російських діамантів. На вашу думку, чому такі важливі саме ці дві сфери, і які доходи вони приносять російському бюджету? Ну, дивіться, діаманти російські десь до вторгнення повномасштабного перебували на рівні 4-4,5 мільярди доларів, які приносили Росії. Тому, звісно, санкції проти Алроси, це головний російський виробник діамантів. По-перше, їх вже запровадили і США, і Канада, і Великобританія, і, зрозуміло, Україна. І вони важливі. Але є проблема. В ЄС не запровадив санкції ще. Чому? Тому що десь половина цього обсягу воно йшло через Бельгію. Це велика індустрія в Бельгії. Можливо, ви і чули, да, про діамантову індустрію там. І тому зараз ми працюємо з ЄС для того, щоб це нарешті сталося. І Україна активно з ЄС говорить. І як ви бачите, все, що Україна, да, з часом добивається, воно так і стається. А щодо Росатому, чому він такий важливий і чому проти нього не хочуть запроваджувати санкції? З Росатомом інша історія. На країни сімки вже уклали план про те, що будуть прибирати Росатом з ринку свого і, ну, і звісно, і ринку країн західних. Звісно, просто не можна, на жаль, взяти і відключити Росатом, тому що постачальники палива, ти не можеш його змінити, да, сьогодні на завтра. Це складний технологічний процес, але так чи інакше воно тоді дійде. І що в цьому випадку гарно, да, що Україна показує приклад, що це можливо. Тому що дуже часто нам кажуть, що це неможливо. Україна запровадила санкції, перейшла на інше ядерне паливо, і все працює. Тому нашим прикладом ми доведемо і впровадимо ці санкції, розширимо їх на з допомогою інших країн. А чи відчувається фінансовий ефект для російського бюджету від уже запроваджених санкцій, от, наприклад, щодо нафтогазового сектору? Так, бюджет ми бачимо, Росія втратила вже десь 30-35% по різним напрямках своїх доходів нафтогазових. І це все працює той price cap, який ми добилися як Україна. Минулого року експорт нафти і газу склав 349 мільярдів доларів, а цього року він складе 173. Да? Тобто от ми бачимо, майже половину всього доходу зрізали цей price cap. Але це для України ще мало, і ми добиваємось, щоб ціну понизили з 60 доларів до 45 або навіть до 30, для того, щоб зрізати ці доходи на ведення війни Росії ще більше. Ну, якщо у грошовому еквіваленті, можливо, експорт зменшився, але от в абсолютному, навіть після європейського ембарго, в Росії стверджують, що обсяг експорту зріс за рахунок інших країн.
Чи правда це? І по-друге, чи можуть вони перекрити експорт, там, наприклад, в Індію, в Китай, перекрити цим європейський експорт? Технологічно вони не можуть замістити весь експорт, який йшов в Європу, в Індію і в Китай, тому що не вистачить потужності для Китаю, там трубопроводів і флоту так само. Тому, звісно, в обсягах все одно очікуємо з часом зменшення. Але попри те, що от вони поки можуть заміщати, да, то ціни у них значно нижче. Ви порівняєте світову ціну на нафту, да, і той диференціал, який вони платять в Індію і в Китай. Тобто ці країни просто примушують Росію продавати нафту за дуже-дуже великим дисконтом в 30-40%. Тобто, по суті, просто користуються цією ситуацією, я правильно розумію? Так, так і є, так. Да. Можливо, можемо очікувати, що вони якось подальшому доєднаються і до цієї стелі цін на нафту, яку запровадили Євросоюз? Ну, по факту так і є, тому що якщо ми понизимо цей price cap, да, ще нижче, і стеля буде не 60, а 45, то вони ж дуже розумні країни і будуть так само понижувати закупівельні свої ціни, у Росії не буде виходу. Тобто навіть якщо і обсяг нафти не буде суттєво зменшуватися, да, то Росія буде отримувати значно менше грошей, як і з ринків, на яких працює, окрім Індії, Китаю, да, так і, власне, в Індії, в Китаї. А чи потрапляє зараз російське пальне на європейський і, можливо, навіть на український ринок через треті держави? Треба дивитись, да, і в статистиці іноді видно, да, насправді механізм для того, щоб перешкодити от запобіганню і обходу санкцій, він прописаний в спеціальному документі Єрмака Макфола, який викладає, як з цим боротися. Україна тут показує, як завжди, приклад. Да? Прийняли уряд зміни в постанову 1147, яким заборонив ввезення пального, низки товарів, і який не дозволяє, да, от такому пальному, яке може якось потрапляти через інші країни російські на наш ринок, щоб воно таке траплялося. І ми так само цей приклад показуємо іншим країнам для того, щоб вони впроваджували його собі. Ну, в Європі зараз теж багато говорять про запобігання обходу санкцій через треті держави. Але як ви думаєте, чи побачимо ми санкції проти оцих третіх країн? Ми вже бачимо. Міністерство фінансів США за останній рік застосувало вторинні санкції до понад 100 фізичних і юридичних осіб. Зараз прям люди і група спеціальні формуються, які досліджують це питання, да, і по дипломатичним каналам всім країнам передають сигнали про те, що, ну, краще так не робити. Але я гадаю, що з цим, через те, що просто на цьому зараз фокус, да, більший, то в цього року ми побачимо ще більше от вторинних санкцій, які накладаються за те, що намагаються через якісь країни обходити. І ці всі лазівки, вони, по-перше, відомі, а по-друге, їх прикриють. Це просто питання часу, і це не роки, а місяці або тижні. Ну, на цій позитивній ноті, думаю, закінчимо нашу розмову. Я вам дуже дякую за відповіді на наші запитання. Це був Олексій Соболєв, заступник міністра економіки України.